вже приїхали в Сан-Франциско 10 хвилин назад. Зараз ми будемо їхати на пірс на Кейбл-Кар. Це ось такий трамвайчик. Він на вулиці. І ми зараз будемо їхати на пірс. І ми стоїмо в величезній черзі. Ми стоїмо тільки тут, а сідають люди аж ось там. Сан-Франциско – це величезне місто. Дуже класно. Зараз його будуть розвертати і його будуть розвертати. Зараз ми побачимо.
блакитний, синій, фіолетовий, червоний, оранжевий, жовтий, зелений та чорний. І ще ми до цих блокнотиків спеціально такі самі купили фломастери маленькі. Тут не всі кольори, тут немає червоного і немає чорного. А ще ми купили дві однакових кісточки. З цього боку вони кісточки, а з цього боку вони олівці. Ви запитаєте, чому дві? І ще одну я купила на подарунок своєму другові. А ось це відомий водопад. Від нього можна зайти. Пішли, зайдемо. Від ударів я вся мокра. А ось і той музей, в якому ми були. Дома Сан-Франциско. А, всі лежать, так класно. Наш вечір не закінчився, і ми прийшли на фільм 14+, в IMAX в Америці, «Охотники на привидений». Повторюю, це 14+, і в кого, і кому не дозволяють батьки, не йдіть, будь ласка. Зараз я буду набирати Кока-Колу. Натискаємо All Drink, Кока-Кола, і тепер вибираю, які я хочу. Я хочу лайм. Щоб вона лилась, і вона лється. Починаємо. І йдемо в кінотеатр. До речі, я купила нову шапочку з покемоном. Я її зараз зніму, бо ми вже при приміщенні, а ми йдемо шукати наш зал.